Каравай, урочисте шикування військових та очікування рідних. Так на аеродромі Кульбакина у 299-й бригаді тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова зустрічав 8 льотчиків, які поверталися з київського святкового параду до Дня Незалежності. У 16:30 учасники заходу побачили літаки Су-25 бригади. Серед тих, хто брав участь у параді, був льотчик Андрій. У нього понад 300 годин нальоту. На параді до Дня Незалежності України брав участь вперше. Труднощі були в розрахунках в точності виходу на сам Хрещатик, тому що потрібно було видержати точно швидкість, висоту прольоту, так як ми могли попасти в спутний слід літака, який летів попереду. Ми летіли за літаком Іл-76, у нього спутний слід дуже продовжуючий, майже там близько 2 кілометрів. Та дуже був важливий критерій – це по точності вийти в заданий час на Хрещатик. Між літаками ми йшли на 20-секундному інтервалі, тобто це приблизно 1 кілометр між літаками. За словами командира 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова Сергія Самойлова, у 2019 році на параді до Дня Незалежності України брали участь 6 літаків Су-25. Цьогоріч також взяли участь 6 літаків. Завдання президентом України і головнокомандувачем Збройних сил України поставлено виконати складом 6 літальних апаратів Су-25. 4 літальних апарата з проходом над Хрещатиком в місті Київ і 2 літальних апарата над річкою Дніпро в районі річ Порта. Командир 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова Сергій Самойлов 8 учасників київського параду нагородив медалями за участь у заході. Олександр Гресі, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.